До опалювального сезону готові на 100%. Україна запаслася газом на зиму повністю. У підземні сховища закачали 21 мільярд кубометрів газу. Саме про це проінформував очільник «Нафтогаз Україна» Андрій Коболєв на своїй сторінці у Фейсбук. Також пан Коболєв зазначив, «Укртрансгаз» виконав 100% планових ремонтних та діагностичних робіт на українській ГТС та ПСГ. Однак остаточної ціни на газ для населення в опалювальний період поки не визначено. Згідно цих заяв, зима 2019-2020 для українців має відбутися у теплі та цілковитому комфорті.